Hi. Very good to see you. Good to see you. Welcome to Kyiv. Зараз ми зустрілися з мером Брюсселя Філіпом Клозом, який приїхав до нашого міста. Приїхав не з пустими руками, привіз також допомогу. Дві швидкі, які вкрай потрібні зараз і місту Києву, і іншим містам-супутникам. Дуже приємно, що нас підтримують. Дуже вдячний моєму колегі за таку підтримку. Ми це ніколи не забуваємо, хто справжні друзі України. Very important in Ukraine is Mr. Shevchenko. Ага. Then, sorry for my Ukrainian language, it's not perfect, but I do my best. Повайте та ставайте, кайдай не порвіте, вражою злою кров'ю, волю окропіте. Імени ви сімі великі, ви сімі вольні нові, не забути, пом'янути, не злим, тихим словом. Слава Україні! Героям слава!